Всім величезний привіт, новинки на поличках в АТБ, усе до великодніх свят. Дивіться, які кошики цікаві, великодні діткам. Кольори в асортименті різні. Ціна 69,90. Дивіться, теж такі цікаві кошики. Дуже гарні, схожі на корону чи що. Також кольори в асортименті. Ціна 50 гривень. Так, ще ось такі на поличках, дуже цікаві також. Ну що я скажу, молодці, до Великодня надзвичайно гарні новинки привезли в магазин АТБ. Хочу вам ще показати теж такий красивий колір. Всі такі, знаєте, колір вирве око, але я думаю, що діткам буде цікаво. Дуже багато цінників, розібратись дуже тяжко. 100 гривень. Ще один в декор. Така ціпочка з квіточками. $89,90. Так, а до речі, ось такими метеликами можна гарно прикрасити великодній кошик. Блистять з паєтками. Так, набір таких прикрас. Також, мабуть, треба йти до сканера. 50 гривень. Ще один такий теж цікавий набір для декорування пасхальний. Ось такі жучки. Все вже по-літньому. Так, і тут ще є ось такі кролі. Дивіться, в яких кольорах. Ціна такого набору 20 гривень. Ну, а це такі штучки, які світяться вночі. Їх згинаєте, і вони будуть світитись уночі. Так, і цікаво, такий набір неонів 75 гривень. Набір неонових палочок. Так, ну, з'явились ось такі гноми. Не знаю до чого, ну добре, хай буде. Також різні кольори. $169. Так, ціна такої ціпочки 40 гривень. Так, тут я ще щось побачив, також набір такий цікавий до Великодня, можна сказати, декоративний. Ось такі гілочки з пірячками і з писанками. Кому потрібні трубочки, також дивіться, тут є із зайцями, є також із писанками. В упаковці 12 штук, 50 гривень. Так, ну а це ось такі декоративні свічки, також до Великодня. Дуже гарно зроблені, якщо чесно кажучи, навіть не хочеться їх підпалювати. Надзвичайно красиві, ну а для краси і потрібно і підпалити. Так, кролики, писанки. Ціна свічок 70 гривень, 2 штуки. Так, а це набір наліпок великодніх, мабуть, тут скотч іде, да. Віддираєте, відклеюєте оцей папірчик і приклеюєте, де вам заманеться. Так, дуже багато з різними кольорами. Також писанки, крашанки. Що ще тут є? Ну, давайте подивимось. Мають бути ж різні, правда? Здається, всі я вам показав. Да, це всі. А тут я ще знайшов, дивіться, я показував тих кроликів і ще отакі курчата, точніше півники. Зараз проб'ємо, скільки коштує набір цих з трьох штук. Свічки. 70 гривень з двох штук. Ну тут три штуки, але код б'є 70. Дуже красиві декоративні прищіпки. В наборі 10 штук. Ціна 30 гривень. Так, усі однакові. А, бачу ще ось такі, теж красиві. Да, їх два види. Писанки і ось такі ціпочки. А ось такий набір я ще купував минулого року і вішав оці писанки на своє дерево, яке світиться. Цього року теж повішу. Хто буде слідкувати за відео, обов'язково побачить.
У мене їх на відео. Хочу пробити ціну, тому що дуже багато цінників і незрозуміло. О, є 12. 12 штук, 54,90. Ось такий набір з 12 писанок. І ще, дивіться, така буде мисочка. Можна використовувати, я не знаю, для сервірування, або для серветок поставити сюди серветки. Ой, та господи, не знайду, що сюди поставити, скажіть. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Тут у нас форми металеві. Так, форма, бачите, розмір 105x125 з харчової жерсті, нероз'ємна. Так, я бачу поки що ось так в одному розмірі. Зараз також проб'ю ціну. Знайшов цінник 42 гривні 90 копійок. Так, ось такий ще знайшов силіконові Христос Воскрес. Ціна 79,90 цієї форми. Так, ще знайшов ось такі, трішки ширші, але нижче. Така сама ціна. 79,90. Ось такі силіконові форми для кекса також з'явились в АТБ. Кольори різні в асортименті. Дуже великий вибір різних ось таких форм паперових для випічки. В упаковці, якщо не помиляюсь, скільки тут штук. Тут не одна, тут багато. Тут, напевно, 10 штучок, точно не знаю. Так, дивіться. Набір на 300 грамів 60 гривень набір. Так, набір паперових для випікання 5 штук 35 гривень. Розсувна форма, це у нас ось така, тут є і велика, і маленька, це велика у нас, і ось така трішки менша розсувна, зараз також скажу вам ціну на цю і на цю форму. Також формочка для сирної паски, маленька. Розмір бачите на екрані. Ціна такої форми для випікання творожної 85 гривень. Так, зараз проб'ю, тому що бачу, немає ціни на ось такі форми для пасок. Тут 5 штук, 90 градус. Діаметр 90 сантиметрів і дуже гарні. Паска зберігається довго в таких паперових. Так, ну що ж, продовжуємо далі огляд. Дивіться, це така дерев'яна підставка. Посередині ставити паску. І навколо паски писанки-крашенки. Вона ставиться на ніжки, і ось цього кролика. Через мені, тому що, ну не знаю, це кролики прийшли до нас не наші, не нашинські, да? Як кажуть, в кожній країні свої традиції, але дуже красива підставка. Вони йдуть в 4 кольорах. І ось така ще зелена хатинка. Хатинка стара у селі. Так, цікаво, скільки та підставка. Так, набір, підставка, набір великодній, підставка, під пасочку та крашенки 159 гривень. Ну, звичайно ж, оці наклеєчки по 4,90. Тут їх дуже-дуже багато. Дивіться, які гарні, ніжні, білі, красиві. Можна тут ритися, обирати, яка вам до вподоби. Це така в українському стилі. Соняхи. Я вам скажу, вони всі красиві, надзвичайно гарні. Мабуть, треба вже купити, щоб потім не бігати, правда ж? Так, потім ось такі пластикові підставки. Також різні кольори. І ось такі ще. Ці вже трошки такі побагатші. Хоча мені подобаються дерев'яні. Ось ці.
Ці, мабуть, трішки дешевші будуть пластикові. Тож кольори в асортименті. Різні-різні. Так, а ось ціна, дивіться. Тарілка пасхальна, непрозора. 30 гривень. І тарілка пасхальна, прозора, 40 гривень. Ну що ж, оці пряники, це точно витвір мистецтва. До речі, теж Добрик робить. Це ж, коли йдете на Великодні свято до когось, можна ось такий презент взяти. Ціна пряника 45 гривень. Так, зайці. До речі, дуже прикольні зайці. Чи кролики, не знаю. Кролик 259 гривень. Ну, я хочу сказати, що в іншому магазині така іграшка набагато дорожча. Набагато дорожча. Набір для творчості. Створи стікер сам. До речі, ось можна взяти і прикрасити писанку. Набір для творчості, стікери, 70 гривень. Так, потім я знайшов тут ось такі дерев'яні набір для творчості. Мабуть, розфарбовувати діткам. Ой, тут ще, бачите, є фломастери. Три фломастери. Ну, якщо є свої фломастери, то можна розмалювати і вийде ще красивіше. Бачу в наборі три тільки фломастера. Діткам теж буде в радість таке розмальовувати. Це цікавіше, ніж розмальовка. Великодні прикраси. Такі, бачите, в золоті йдуть. Можна використовувати також на писанку. І срібло. Ціна 6,90. Ой, а цей набір наліпок мені дуже сподобався. Дивіться, які гарні, красиві. Вони йдуть якби такі силіконові, і їх можна на вікно навіть. На вікно можна наліпити. Їх тут багато-багато різних-різних. Так, ціна таких 32 гривні 90 копійок. Бачите, так я, як я і говорив, для вікон. Так, ось такий набір наліпок. Великдень, тут багато різних усіляких. В упаковці три стікери, три види наклейок. І також вибір великий. Можна обрати будь-який набір. Так, набір наліпки дизайн Великдень. Ціна 29,90. Дивіться, які гарні листівки зі стразами. Можна привітати своїх найближчих, родичів, знайомих, ну, сусідку з третього поверху. Зробити ось так стразами, прикрасити всю відкритку і подарувати. Це ж ручна робота. Тут також дуже-дуже багато і на Великодню тему, і таких звичайнісіньких. Так, а це звідки? Це звідси. Набір таких листівка, ось, творчості. Набір для творчості листівка, 39,90. Так, а до речі, залишайте свої коментарі, як ви фарбуєте крашенки. Чи ви сидите розмальовуєте, чи от просто як моя бабця раніше збирала лушпиння від цибулинки і так малювала свої, ну не свої, крашенки, яйця. Дивіться, які золотисяйво, набір перламутрових. А я коли з бабусею ходив до церкви, завжди заглядав до кошик, в чужі кошики, і завжди, знаєте, завидував, тому що там у всіх були такі різні кольорові, а у нас такі однотонні. Так, набір, скільки ж він коштує, золоте сяйво? 35 гривень.
А ось такий набір, а тут 5 кольорів, можна придбати за 10,90. Дивіться, які ціпочки, це також на Пасху. І ось такі квіточки, також на Пасху, треба взяти. Ціна курчат і квіточки по 50 гривень за набір. Тут я знайшов ще ось таке мереживо для Пасхи. Тут різні-різні кольори цих мереж. І скільки ж там метрів? Так, 30 сантиметрів, а тут три смужки, 30 сантиметрів, три смужки по 30 сантиметрів, це не на одну паску. Мережево для паски 80 гривень. Так, ось такі ще також мені подобаються. Дивіться, такі я ще не бачив посипки разом з маршмеллоу. Так, така посипка, тут 80 грамів, 60 гривень, вона не маленька. Олівці у мене колись такі давно дуже були, дуже давно я готував імбирні пряники, такими олівцями прикрашав, дуже хороша теж штучка. Ціна 80 гривень. Так, ось така глазур, білкова, рожева, бузкова. Блакитна та жовта. 75 грамів. Ціна 15 гривень. Так, тут ще така глазур є. Блискучий метеорит. Ясно пурпурова. Шоколадне золото. Аквамаринова. Ох, уже поназивали. Так, метеорит, да? 25 гривень. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.